Бум-бум, літній бум. Що за гамір, що за шум? Від Лангейта нові фішки. Ви не платите ні трішки. Розумієш всі плюси, коли бачиш три нулі. Нуль за інтернет, нуль за телебачення, нуль за підключення. Телефонуй 90 12 92 і отримуй всі переваги від літа в стилі Лангейт. А тоді буде ваша зерня 2014 року.